перші часи так, воно снилося, але частіше сниться завод, хлопці, які ще живі, які ще в полоні, або навіть ті люди, хлопці і дівчатка, яких уже немає з нами. Особисто для мене це була так перевірка моєї віри, моєї міці, моїх думок з приводу всього мого життя. Зараз би я хотів надати знову слово нашим звільненим з полону захисницям. І кожна з них кілька слів розкаже про себе, Людмила. Гусейнова Людмила, я гражданский человек, никогда не воевала. Я всегда считала, что война – это зло, и продолжаю так считать. На службу в армію я прийшла в 2015 році у віці 19 років. І навіть незважаючи на полон, я ні разу не пошкодувала про свій вибір. Я попросила мене не показувати того, що в мене дитина знаходиться в окупованій території. Большей частью я сидела с людьми, которые не имели к политике никакого отношения. Я когда приехала в СИЗО, привезли меня в СИЗО, и открывается камера, и там 20 человек. И среди этих 20 человек была только одна девочка, она была политическая. И она была в очень плохом эмоциональном, психологическом состоянии. Она целыми днями лежала под одеялом, закрытая. И только ночью вставала, там, чай выпить, глоток чая или съесть какой-то кусочек хлеба. Остальные были девочки криминальные. Они сидели за убийство, за наркотики большей частью. Знаєте, як би це абсурдно не звучало, але в ДНР ставлення до нас було набагато краще, аніж в Росії. А вже як потрапили в Росію, то тут ми поняли, що ми попали, і дуже добре ми попали, того, що відношення різко погіршилося прямо з моменту того, як нас вивели з автобуса. Якщо в саму Росію з ДНР ми їхали без зав'язаних рук, з відкритими очима, ми могли палити собі спокійно, розмовляти, то там ми тільки вийшли, нам заламали руки за спину, нагнули отак от, так, що я лбом майже до своїх колін могла дістати, і повели. І пішло-поїхало. Физически тебя не могут избивать круглосуточно 24 на 7, 3 года подряд. Это невозможно. А морально можно. Были моменты, когда я уже не боялась за свою жизнь. Потому что это не то, чтобы все равно, а просто иногда хотелось, чтобы это быстрее закончилось. Звичайно. Тут навіть немає сенсу брехати, це було дуже страшно. Страшно не в плані того, що я там можу померти, а в плані того, що ти просто вже не керуєш собою і своєю долею. Твоя доля, твоє життя в руках інших, у ворожих групувань. Те, що стосується ізоляції, мені здається, все-таки мужчинам там було гораздо тяжеліше. Фізично. Психологически тяжелее женщине всегда, потому что у женщины дома семья, дети, и она за это больше переживает. Когда ты оказываешься в таких условиях, элементарные вещи кажутся ужасными. Когда тебе над дыркой в полу, которая выполняет функцию туалета, надо мыться, чистить зубы. Для нормального человека это невыносимо, а там очень сильно воняет, там смердить. Мне до сих пор кажется, что я не отмылась от этого запаха тюремного.
Під час одного з допитів до мене десь, може, на протязі 5 хвилин було іменно фізичне насилля. Потім мене посадили на стілець, дали мені цигарки і сказали, що ти ревеш, це нормально. Я ж тебе не тронув, я ж тебе не вбив. Подивись мої добрі очі і скажи, я ж тобі нічого поганого не зробила. Ти сидиш і просто боїшся очі підняти. Тому що нам заборонялося дивитися їм в очі, дивитися на їх лиця. Як вони сказали, потім приїдеш, будеш сливати це все своїм спецслужбам. А я ще хочу жити, у мене ще дитина. Ти сидиш і думаєш просто про те, що в мене також дитина, я теж хочу жити. Що ж ти робиш, чоловіче? Когда они зашли, сказали, там 20 минут на сборы, одна сумка, и ты не знаешь, куда, что. Это другая камера или что это? Что с тобой будет дальше? Это как бы страшно не звучало, но ты привыкаешь даже к тем скотским условиям, в которых ты находишься в тот момент. А потом девочка, которая осталась там, она говорит, это обмен. И она вцепилась в меня, потому что она 2 года тоже там. А ее фамилию не назвали. А у нее маленький ребенок, ее забирали. Ребенку было 4 года, сейчас ему 6. И она с ним не общалась эти 2 года. Но я в тот момент подумала, что лучше бы, наверное, она моложе, у нее ребенок. І коли ми вже побачили рідні берети, лиця людей, і ось тільки тоді, напевно, дійшло розуміння того, що ти вже вдома. Все нормально. От. Але взагалі, знаєте, от перший час, як нас привезли в клініку, де ми знаходилися на першому етапі лікування і реабілітації, все одно не вірилося. Ти якби ходиш, так от дивишся, дівчата теж на тебе такі перелякані, дивляться, що це сниться чи не сниться. Бо дуже часто у вісні ми бачили момент того, як ми будемо повертатися. Першочергове це буде після реабілітації назад в стрій. Я вибачаюсь. Того, що поки в країні буде війна, я нікуди не піду. Я буду робити максимум того, що я можу зробити як медик і як громадянка України для того, щоб внести свій вклад в перемогу країни. Потім, можливо, я звільнюся. Я стала, мабуть, і жорстче немножко. Я поняла, що я не буду більше тратити время вот так вот впустую. Мне хочется сконцентрировать время, потому что я взрослый человек, у меня его, в принципе, не очень-то много осталось. Мне хочется сделать вещи, которые я точно должна сделать.